28-річна Наталія Джуль 6 років працює акушеркою в пологовому відділенні перинатального центру «Мати і дитина». Медиком я хотіла бути з дитинства. Ну, не знаю, чи хотіла бути акушеркою, але лікарем я завжди хотіла бути. Так вийшло, що пішла вчитися в медучилище, і потім попала сюди на роботу. І настільки мені сподобалася моя професія, що я вже й не хотіла ні вчитися ні на лікаря. А як попала в пологову залу і почала приймати пологи, то захопилася своєю професією і зупинилася на цьому, що тільки приймаю пологи. Зміна в акушерів, розповідає Наталія, розпочинається зі стенду, на якому записують інформацію про пацієнток. Відомості про них, як звати, який тиждень вагітності, яка акушерська ситуація. І зараз ми з першого розалу почнемо, у нас Аліна, повторні пологи в неї, вона чекає на дівчинку, знаходиться в першій пологовій залі. Перед тим, як зайти у пологовий зал, акушерка одягає індивідуальні засоби захисту. Доброго дня, мене звати Наталя, я чергова акушерочка, яка буде присутня з вами на пологах. Як ваше самопочуття? У нас почалася схватка в мене. Схватки в мене кожні 5-6 хвилин, тривають 30 секунд, навіть вже може більше тривають. Добренько. Як ваш настрій? Все добре. Аліна Пришляк розповідає, народжуватиме вдруге. Всі дуже пильнують, санітарка, що акушерка, що лікарі, чергові, всі приходять, питають, як самопочуття, все дуже добре. Також акушерка навідується до тих жінок, в яких приймала пологи. Одна з них – Іванна Боднарчук. Жінка народила дівчинку. Каже, первістка назвуть Софією. Перші пологи досить швидко пройшли. Дуже приємний персонал, ми дуже задоволені персоналом. Достатньо приділяли уваги, все, що було потрібно, все приносили, все доглядали. Ми дуже задоволені. Немовля перебуває в палаті разом із мамою цілодобово. Це одна з новацій, яку ввели в післяпологовому відділенні перинатального центру, розповіла завідувачка відділення Ірина Грабчак. Ми активно пропагуємо партнерські пологи, активно пропагуємо ранній початок грудного вигодування. І батьки, поки перебувають в межах лікувального закладу, навчаються і набувають той неоцінений досвід по догляду за новонародженою дитиною. Медичний персонал 24/7 готовий допомогти. Наталія Джуль розповіла, які пологи їй запам'яталися найбільше. На нічному чергуванні народилася двійня. Я дуже сильно переживала, тому що до того часу я приймала тільки там одноплідну вагітність, а тут двійня, переживання вдвічі більше було, тому що переживала за маму, переживала за тих двох дівчаток, які народжувалися. Але все в нас пройшло успішно, задоволена мама, хороші дітки і все було чудово. Напевно, що тут моя місія і, напевно, тут моє покликання в житті. У мене таке враження, що я більше в житті нічого не вмію робити, крім того, як приймати пологи. У перинатальному центрі «Мати і дитина» працює півсотні акушерок, розповів директор медзакладу Віктор Овчарук. Відповідальність, коректність і чуйність – це все, що можна сказати про акушерок, які приймають в свої добрі руки крихітку, яка тільки народжується. Тому вони не можуть бути інакшими. Я вважаю, що це і покликання до такої роботи, так, де треба і чуйною, і з обережністю відноситися до своєї спеціальності, до роботи. Від початку року, каже Віктор Овчарук, в перинатальному центрі «Мати і дитина» народилися близько 400 дітей. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.